Придорожній камінь. На дорозі лежав старий камінь і важко дихав. Він багато бачив, але нікому не міг розповісти побачене, оскільки був німий. Сумно проводжав автобуси, слухав, як шумить в річці вода, і так минав день за днем, а на нього ніхто не звертав уваги. «Може, це тому, що я сірий?» – подумав камінь. Одного разу дорогою йшов чоловік і раптом побачив камінь. Взяв його в руки, подивився на нього з різних боків і сховав у свою сумку. Це був скульптор. Він приніс його в майстерню, поклав на стіл і знову довго роздивлявся. А потім взяв долото й молоток і обережно почав оббивати з нього скалки. Каменю було боляче після кожного удару молотка, і в той же час приємно було бачити, як з нього вилітають іскри. А він навіть і не здогадувався, що в ньому, сірому камені, так багато яскравих летючих леліток. Потім скульптор довго його шліфував, витирав вологою ганчіркою і нарешті поклав його на столі перед люстром. І камінь побачив, що на нього дивиться справжній крилатий кінь. «Невже це я?» – подумав камінь. «О той, що колись був сірим, непомітним і нікому не потрібним». Незабаром скульптор покликав друзів і показав їм свій витвір. На сірий камінь, який став крилатим конем, дивилися із захопленням. І в очах людей камінь побачив такі ж самі яскраві лелітки, які вилітали з нього, коли над ним працював майстер.